Тримали світ землі на швидкість та кількість, повинні були протриматись якнайдовше. Змагання пройшли під девізом «Здивуй усіх своєю силою». Торік на такому ж самому чемпіонаті переможець віджався 173 рази. Чи побили його рекорд, знає Вадим Потатуєв. М'язисті чоловіки біля п'ятої вечора заполонили набережну з одним лише бажанням – перемогти. Вдруге у Вінниці влаштували конкурс з віджимання. Цього разу бажаючих спробувати себе на чемпіона виявилось 70. Ми хочемо доказати сучасній молоді, що бути здоровим, займатися спортом, бути сильним – це круто. Ніякого алкоголю чи тютюнопаління. А це наймолодший учасник змагань – 9-річний Гор Рашидов. Хлопчик на конкуренцію не зважає, говорить, займається спортом з 4 років. Тренується щодня і сьогодні прийшов показати, що може. Ніколи не виігравали ще ніде і захотів тут. Думаю, що ми зможемо побороти волнення і покажемо те, що звичайно робимо. Після старту учасники за командою судді почали віджиматись. Вже за кілька хвилин лави суттєво поріділи. До фінішу дійшло лише двійко найвитриваліших. Титул чемпіона здобув Ростислав Клинко. Для хлопця це вже друга перемога на чемпіонаті з віджимання. Першу вибору у Хмельницькому, тоді віджався 264 рази. Там ми йшли, кожен собі мав рахунок, дівчина стояла і рахувала, а це під обший набагато важче, тому що набрав розгону, зупинився. Але радість переможця тривала недовго. Судді дозволили поза конкурсом виступити 9-річному Гору Рашидову. Результат шокував всіх. Чувствую, що здесь в мишцях уже радість такої. Неочікуваний результат хлопчика збентежив суддів. Тож заслужені нагороди отримали обидва фіналіста. Вадим Потлуєв, Олег Літвінцев, телеканал Віта.